Від самого народження доня стає для батька центром Всесвіту. Ти даруєш їй свою любов, ти надихаєш її. Дивишся, як вона зростає сильною і впевненою жінкою. А одного дня бац, і вона знайомить тебе з коханням свого життя. Клепать мене дишлом сраку, кого я бачу! Атас! Боже милий. Пердеть! Він тримає себе в гарній формі. Степка, пензлюйте сюди! Просимо, просимо. Уявляєш, є хлопець інтернетський квінтильйонер. Бляха, який я радий, що ви до нас завітали. Це 15-річне дитя і... От лайно! То бляха казати не можна? Лайлет не вміє підбирати слова, але хлопець, він дуже класний. Пам'ятаєш, як ми в джакузі кохались? Стеф розкрилась, мов квіточка. Ви б це бачили? Я цього не мала би бачити, те відчуття наче побачила. Від такого безпутника кожен батько завиє. Мене аж крутить вас обійняти. Гуляй. Я не знаю, що в нього за комплекс. Я наче став таким правильним. У мене сюрприз. Та-да! Це наша різдвяна листівка? Це ж ви усі! Написано «Веселих свят» і все таке. Написано «Веселих свят»? Так. Бляха, чого ж мудило «Веселих свят» набив? Це, здається, на все життя. Цього року. Нед, у святвечір я хочу попросити руки Стефані. І хочу, щоб ви нас благословили. Ні. Так, дайте мені пару днів, і я підкорю ваше серце. До ранку Різдва ви будете звати мене сином, а я вас татком. Я в цьому дуже сумніваюся. А я ні трохи татком. Такого не буде. Татко, чого? Припини. Що, татко? Оце, припини негайно. Що припинити, татко? Доню, хіба мало хлопців навколо? Чого ж, Лаерт? Бо я з ним дуже щаслива. Цей хлопець оплітає мацаками усіх членів нашої сім'ї. Під його згубним впливом твоя матір почала курити траву. А ну давай. Нашій доньці такий чоловік не потрібен. Я цьому кальмару всі щупальці пообриваю. Шакалакалака! Джеймс Франко, Брайан Кренстон. Ви ж не скажете Стефані, що я просити мої руки? Це що, дрон? Леєр за нами стежить, доню. Що? Не лізь до мене, паскуда! Ого, жирняк! Хто це падло? Чому він? Скоро у кінах.